перша для Тищенка. Ревізія у готелі друга. А я даже не знал, что ты в отделе. Оперниця розбірка. Я розділяю професіональну діяльність і дружбу. Нікого з представників готеля в номер не пустили. Починається. Підставою. Бруд. Команда ревізора принесла з собою. Та підривом авторитету. Канатоп, которому ви дали табличку. І сравніть з цим отелем, это вообще земля і небо. Вот такой ты ательєр. Фільтруй то, що ти говориш. Страсті за ревізором. Сьогодні. Одразу після програми «Ревізор». Ми витримуємо наш сир у збалансованому температурному режимі. Стежимо за незначними перепадами в півградуса. Враховуємо ідеальну вологість і точний час дозрівання. Але забудьте про це. Усе, що вам дійсно потрібно пам'ятати, це неповторний смак сиру, що народжується в процесі його дозрівання. Клуб сиру. Створений для насолоди. Тисячі лайків Інтертоп за безкоштовну доставку за один день. Замовляй і забирай на Intertop.ua. На кухні вранці в шефа застуда почалась. На щастя, все змінилось. Тайлол з'явився в нас. Тайлол Фен Хот. Смачний засіб від симптомів грипу та застуди. Тайлол смачно працює, і це не прикол. Тайлол. Феєричні знижки подовжено. На чорну суботу та чорну неділю. Ельдорадо. Епідемія низьких цін. Боля суглоби чи м'язи? Використовуйте Долобене. Він допомагає зняти біль, набряк, запалення та сприяє регенерації тканин. Долобене. Три в одному. Проти болю, запалення та набряку. Моя мама? Вона така кучерява. Мама працює мамою. Вона часто каже, що нічого не встигає. Така добра, мудра, найгарніша. Моя. Мами такі різні, і всі вони знають, що люблять їхні діти. Кіндер-шоколад – це ніжний молочний шоколад з молочною начинкою. Він такий смачний і так подобається дітям. Кіндер-шоколад – солодкий спосіб висловити любов. Щоб бути номером один, лише навичок, техніки чи досвіду недостатньо. Потрібно мати чисту голову. Head & Shoulders усуває свербі, жлупу та бореться живністю волосся. Отже, чи бути номером один вирішує твоя голова. Head & Shoulders – шампунь номер один у світі. Купуй Head & Shoulders, вигравай один з 5000 подарунків. Деталі на headball.com.ua. Люби, я застудилася. Я скоро буду, кохана. Хлопці, мені треба йти. Ми не знаємо, чи існують такі чоловіки, але такі ліки є. Віксактив Симптомакс Плюс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи. Вікс. І ти знову у ритмі життя. Жінок і все Лоран. Краще зміцнити імунітет з вітром. Свіжим ідеям присутні. Вітром – комплекс вітамінів для імунітету та активного життя. А для дітей – Вітром Юніор. Кашель. Мукалтин Форте з вітаміном С чинить протикашльову дію. Вітамін С підвищує опірність до інфекції. Дідусь, онук і вся родина лікують кашель мукалтином. Ненавиджу картоплю. Маю дещо краще. Юлайзер. З Юлайзером ліки діють там, де треба. Як твоя застуда? Яка застуда? Отримай знижку 52% на Юлайзер Хоу та захисти родину від застуди. А скільки переплатила ти за косметику та парфумерію? Дивись на Makeup.ua. Щоб позбутися кашлю, є багато засобів – сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку. Довго і не завжди безпечно. Але є натуральний Лорде з Юлайзером. Потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Кашель минає. Лорде – прямий
простий шлях до виведення мокротиння. Вітаю, новенький. Ти тут, щоб дізнатися, що таке Мівіна Фруктель. Спробуєш жовту – пізнаєш ніжність бананового смаку. Обереш рожеву – відчуєш солодкий смак полуниці. Коли мова йде про Мівіну Фруктель, приготовану з молоком, неможливо обрати тільки одну. Адже саме з молоком нова Мівіна Фруктель так неймовірно смакує. Неможливо обрати одну. Мівіна Фруктель. Нестле. Якість продуктів – якість життя. Матусю, а у нас для тебе сюрприз! Ох, дякую за подарунок, мої маленькі! Kinder Pingvi – це натуральне молоко, біскрит і шоколад. Він зберігається в холодильнику. Не змерз, друзяко? Ні, я ж під ковдрою. Тримайся, вночі ми тебе звільнимо. Маму Пінгві я люблю, маму Пінгві я люблю, маму Пінгві, маму Пінгві, маму Пінгві. Kinder Pingvi – смачненьке дітям. Цитрамон Дарниця від головного болю тримає поруч Оля, матуся Яна і Лівна. Цитрамон Дарниця – український продукт. Ціна від українського виробника. Ходімо. Чисто. Ми точно знаємо, який магазин вам потрібен. Такий, де все свіже та на своїх місцях. Все чисто, зручно і просто. Фора. Піклування в дії. Дарсіл – лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення печінки. Увага, ефір! Мовіган долає різні біль. Мовіган, аналогів немає. Мовіган – проти болю та спазму, спрямована дія. Ціни яд! Чорна п'ятниця в магазинах Алло та на Allo.ua. Найголовніше, щоб Еліса повертає мені контроль над собою. Беліса, обирай спокій в будь-якій ситуації. Тільки в Єві акція на усі парфуми. Кожна друга одиниця зі знижкою 70%. Твоя Єва. Турбує цистит? Урохолум. Лікування та профілактика хвороб нирок. Урохолум. Сила природи для ваших нирок. Відкрий романтику почуттів. Романтік. Ми змінюємося, щоб рухатись вперед. Заради власних висот та заради нашої пристрасті. Тому що це наша улюблена справа. Вже 30 років віра в себе надихає нас прагнути більшого. Оновлюємось, щоб бути кращими для вас. Виноградная лоза, набирая силу в дубовых бочках, рождает богатые оттенки шоколада и ванили, согревая душу. Кристальна чистота, що спокушає чоловіків. Спокуса чистотою. Прем'єра на ICTV. «Нюхач 3» з понеділка до четверга о 21:30 на ICTV. Четвертий тиждень проекту. Зараз піде бізнес. 700 гривень. Туди ми пішли. Це взагалі рекет мелкий. Виявить повну профнепридатність. Мені потрібна помічниця з знанням англійського язика. How is your day? Окей. Ти не знаєш. І профненадійність. В золоті я розбираюсь, не перший кілограм тягаю в ломбард. Це колосально. У нас в них перстень. Какой скандал будет, Ханна? Пацанки. Нове життя. Звівторка по четвер. О 22-й. Звівторка по п'ятницю. Покупает Настя кольцо. Пропозиція. Ти вийдеш за мене? Від якої неможливо. Ти вийдеш за мене? Та з ним у мене буде найкраща життя. Врятуватися. Як же мене достала ця глупа куриця зі своїми мімімі. Київ вдень та вночі. З вівторка по п'ятницю о 21:00. Поринути в казку для закоханих. Це Індія!
Проте перемога... Ігра почалась. Дістанеться не всім. Просто хотілося здохнути. Об'ясняй! Чого стоїть їх любов? Кохання на виживання. Новий сезон. Вівторок о 19:00. У всіх нас один ворог. І це Сноу. Годі вже за нього вбивати. Сьогодні розвертайте зброю на Капітолій. Якщо ти вб'єш Лукас, тоді усе скінчиться. Моя люба міс Евердін, не сумнівайтесь, радость триває. Холодні ігри. Переспівниця. Частина друга. Завтра о 21:00. Біль. Спазм. Вони видавлюють зі звичного життя. Спазмалгон подвійної дії. Анальгетик допомагає зупинити біль, а спазмолітик – спазм. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю. Дева. 20 років в Україні. Кожного дня Меріда чула одне й те саме. Принцеса не малює карикатур, не регоче. Встає раненько, має бути чуйна, терпляча, охайна, обережна. Доки не настав особливий день. День, коли може статися все. Для здійснення найшаленіших мрій. Хоробра серцем. Сьогодні 16:40. Краща вода, золота пшениця, геніальний винахід, секрет успіху – зробити досконалим те, що до цього було просто хорошим.